Міські пасажирські автобуси і три карети швидкої допомоги отримав Київ від німецького міста Гамбург, яке стало побратимом нашої столиці у квітні 22-го року. І відтоді німецькі партнери надали Києву велику кількість гуманітарної допомоги, медичних засобів, 6 сучасних пасажирських автобусів і 9 швидких. Найближчим часом надійде ще кілька міських автобусів. Нині мер Гамбурга Петер Ченчер приїхав до української столиці особисто. Мета візиту – показати підтримку українцям і безпосередньо поспілкуватися з працівниками підприємств, які отримують допомогу від Гамбурга у рамках співпраці міст. Зокрема, відвідали 4-ту міську лікарню, Києводоканал, громадський центр для дітей і сімей, які найбільше постраждали від війни. Покладанням квітів вшанували пам'ять українських героїв. Один із перших німецьких міст, який відмовився від співпраці і заморозив співпрацю з Санкт-Петербургом, притягнув руку до столиці України, міста Києва, і ми підписали побратимство з містом Гамбургом. За цей час ми реалізували багато проєктів і хотів би подякувати за ту допомогу, яку місто Гамбург надав місту Києва. Це і стосується пасажирських автобусів, це стосується вкрай важливих карет швидкої допомоги, це стосується допомоги нашим українцям, яких понад 45 тисяч зараз знаходиться в місті Гамбург. Багато проєктів в рамках цієї угоди заради солідарності і майбутнього реалізується вже зараз. Але ми поставили собі за мету, аби в рамках цієї угоди ще більше проєктів відновлення започаткувати після закінчення війни. З такою метою, аби два великих міста – Київ і Гамбург – могли надалі сердечно розвиватися.